Тестувати авто тепер можна просто зі смартфону. Новий додаток Casco for You тестує водій зі стажем Максим. За кермом свого недешевого автомобіля він проводить по кілька годин на день. Каже, не всі автовласники мають хоча б звичайну страховку, тому і не завжди можуть розрахуватися за сюрпризи на дорозі. Я приверженець класичної страховки Casco і постійно страхую автомобіль по ній. І це кожен раз достатньо стресова ситуація, тому що сума страховки для моєго автомобіля порядка 50 тисяч гривен. Максима ми попросили протестувати новий додаток Casco for You. Цікаво, що він скаже. Можливо, знайде вигіднішу пропозицію. Тим більше, що тестовий період програми не обмежений. Все ездят и используют автомобиль по-разному. Исходя из этого, мы предлагаем индивидуальные условия для каждого. Аккуратнее едешь, меньше платишь. Система учитывает погодные условия, аварийность на дороге, манеру вождения каждого водителя и, исходя из этого, предлагает индивидуальный тариф. Водій сам вирішує, що страхувати. Можлива страховка від крадіжки, під час стоянки або, навпаки, під час руху. Мені понравилась функція «Плати, коли їдеш». Когда ты платишь за страховку только во время использования автомобиля. И очень хорошая идея получения дополнительной скидки, если ездишь по правилам. Оплата за страховку під час руху списується з банківської картки. Адже водії всі різні, то чому зобов'язані платити по повній, коли за кермом проводять неповний день? Саме тому купівля каско через додаток може зекономити до 70% коштів.